Вони живуть з нами пліч-опліч і завжди дивують. Пухнасті улюбленці дуже часто вміють таке, про що й не могла замислитись людина. У місті Нагасакі є спеціальний біопарк, де можна погодувати будь-яку тварину. А для морських свинок взагалі створено спеціальний міст. А у цього хаскі є навички. Він вміє танцювати вухами. Це дуже незвичайно. Чи бачили ви колись собаку у взутті? Цьому білосніжному бешкетнику воно точно необхідно. А з цього кролика виросте всесвітньо відомий футболіст. І наостанок кіт-мандрівник. Йому байдуже, як пересуватися містом.